Пейзажі, портрети, етюди та стилізовані орнаменти рушників. У Сумах відкрилася виставка, присвячена 25-річчю незалежності України. Знаходиться вона у художньому музеї. Чиї роботи входять до експозиції, знає Ірина Касьяненко. На виставці представлені понад 60 мистецьких робіт. Створювали їх кілька поколінь родини Кричевських. У доробку авторів – портрети, етюди та орнаменти килимів і рушників. Дуже гарно. Вони дуже такі от прозорі. І вони, ці художники, вони змогли намалювати повітря. Це неможливо. Ми дихаємо цим, а вони це змогли намалювати. І на цю прозорість можна дивитися рівно стільки, скільки жена вогонь. Тут немає такої, як то кажуть, нагрузки коль цих фарби. Тобто використовується, це говорить про те, що дуже професійна робота. Коли художник береться за живопис, то і холст можна використовувати, де такий залишати чистий холст десь замість білої фарби. І можна залишати картон, сам картон, колір картону там. Буває і коричневий, і зелений. Це можна використовувати. Це вже височайший, я кажу, професіоналізм. Що ще рідкісне в нашій експозиції – це орнаменти Василя Григоровича Кричевського. Саме він стилізував орнаменти з старих килимів 18 століття. Він збирав старі килими, українські килими 18-19 століття, їх стилізував і розробляв орнаменти, дизайн, і дизайн книг, і коштів, і марок дизайн він розробляв таким чином. Родина Кричевських є авторами національного стилю в архітектурі, образотворчому та декоративному мистецтві. Подивитися на роботи кількох поколінь Кричевських сумчани зможуть протягом місяця до 20 вересня. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус, на часі новини.